У Полтаві народне обурення досягло масштабів справжньої революції. Полтавці втомилися чекати на відповіді від мера міста Олександра Мамая, і черговий пікет біля дверей міської ради несподівано переріс у штурм кабінету міського голови. Пікети для полтавської міської влади вже стали звичною справою. Проте сьогодні на мера міста чекав несподіваний поворот. 27 вересня полтавці, як і обіцяли, зібрались біля дверей міської ради. Нові, ганебні, за словами обурених пікетувальників, тарифи слід було відмінити ще 10 днів тому. Адже антимонопольний комітет надав міськвиконкому час до 17 вересня, щоб скасувати незаконне підвищення. На що Олександр Мамай відповів під час одного з чергових пікетів біля воріт його власної садиби. Антимонопольний комітет може рекомендувати. Це його право. При такій пенсії, яку ми отримуємо, я не знаю, як можна вижити. Я передзвонила на гарячу лінію зразу сюди, в міськвиконком. Мені відповіли, ви в 2007 році яку пенсію мали? 600 гривень, а тепер 1000. Ну, вибачте, тоді я мала яйця по 2,30, а зараз по 13 гривень. Одні старички, а вони повищають ціни. Ми заробляли, робили оце по камушкам наші батьки, і ми, а вони сидять. Пенсіонер одержує 1100 гривень. За ці гроші я їй живу. І я хочу, щоб комунальні тарифи повернулись назад. Полтавці закликали мера до відповіді, проте, як завжди, отримали відмову. За словами помічників Олександра Мамая, міський голова відвідує дитячі садочки, святкуючи день дошкільної освіти. Тож чекати на нього сьогодні не слід. Така відповідь розгніваних полтавців не влаштувала. І вони вирішили привернути увагу на свою акцію протесту незвичним способом. Трикутник життя, так назвав це місце один з організаторів мітингу Сергій Каплін. Організованою колоною городяни попрямували до двох пішохідних переходів, розташованих поряд, і безперервно перетинають чи вулицю заблокували автомобільний рух. Поки мер буде використовувати наше місце як бізнес-майданчик для поповнення свого, скажімо так, кармана, свого бюджету, своєї родини, не в цілому нашого міста. Ми бачимо, що відбувається зараз, що відбувалося 2 місяці тому, коли було підвищено тарифи на проїзд у транспорті. Люди вийшли, люди сказали своє ні, висловили свою недовіру, і Мамай послухався, він був змушений вже іти на ті кроки, які якби суперечать його принципам, тому що він планував зробити, і відбулося все інакше. Тому ми бачимо, що тільки завдяки тому, як громада нашого міста виходить висловлювати свої протести, він повинен слухати нас. Він тільки таким методом можна достукатися до нього, до його голови. Транспортний колапс все ж привернув увагу міського голови, і Олександр Мамай люб'язно запросив до своєї приймальні ініціативну групу з 10 осіб. Таке відкрите знущання, за словами пікетувальників, розгнівало їх ще більше, і полтавці почали штурм міської ради. Обурення городян сягнуло таких масштабів, що навіть опір міліції виявився марним. Охорона міської ради та міліціонери намагалися стримати обурену громаду. Проте зупинити людей вже було неможливо. Спочатку сходи долали, перелазячи через перила, потім натовп принув нестримним потоком. Хлопці, кому ви служите? Хто вас содержує? Ми вас годуємо, ми вам заробітну плату платимо, одіваємо, ви користуєтеся пільгами, а ви ж теж наказуєте, і батьки ж у вас є. Вони пільги. Да. А ви кому ви служите? Полтавці виламали двері до приймальні міського голови, а біля дверей кабінету мера на них вже чекали охоронці та міліціонери. Тікати міському голові вже було нікуди. Більше 9 тисяч полтавців підписали петицію щодо скликання позачергового засідання міської ради для обговорення тарифів на утримання прибудинкових територій. Проте мер залишив це без уваги. Що ж, розсудили розгнівані люди, якщо мер не проводить скликань на прохання громадян, вони проведуть його самі, для нього особисто. Сьогодні те, що відбудеться захід, те, що відбудеться ваш захід, принесли о 9:30, зареєстрували, шановні друзі. Тому наступного разу, будь ласка, якщо ви надумаєте прийти до міської ради, я готовий з усіма поспілкуватися, але повідомляйте хоча б за один день. Коли мер нарешті вийшов до своїх земляків, зневірені полтавці поставили йому ультиматум. Або Олександр Мамай відміняє нові ганебні, на їх думку, тарифи, або складає свої повноваження та залишає посаду міського голови. Листочок і ручка. Ми вимагаємо або зараз написати нам розписку громаді, що будуть скасовані тарифи або йти з посади.
Чіткої відповіді, як завжди, Олександр Мамай нікому не дав. А поки пікетувальники вимагали дотримання їх прав, мер скористався моментом і запасним виходом. І буквально за декілька секунд зник через інші двері. До цього часу вже підоспів новий наряд міліції і заблокував підхід до дверей кабінету мера. І хоча міський голова на цьому закінчив своє спілкування зі своїми земляками, на кінець робочого дня у залі засідань ще залишалися люди. Щоб обговорити подальші дії та нагадати меру, владу має не він, а народ.